перше, саме головне, Альона Миколаївна, ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час для зустрічі і взагалі ініціювали цю зустріч, бо за 7 років знаходження тут же в Україні, вже 8 рік, де, скажу вам, насправді, ще за каденції попереднього президента, тим більше, взагалі не було ніякого відклику на наші запити. Тому я особисто, по-перше, вам дякую. Зараз у нас є тут справи за 8 білорусів, які воювали, але я сподіваюся, що це не остання зустріч, і ми по факту того, як будемо більш-менш збирати декілька справ ще інших хлопців, які також потребують юридичної допомоги, будемо зустрічатись та передавати, вирішувати питання хлопців. От тут в паперовому вигляді все роздруковано, і на флешці тут все в електронному відео, скани всіх документів, ті самі документи, щоб вам було зручніше. Ми потім обміняємося вже. Так. І є ще такий момент в державній, ми були перед зустрічю з вами в державній міграційній службі, і деякі вже хлопці, які служили за контрактом, вони там подали свої документи на громадянство в ДМС. На останній зустрічі було сказано нам наступне, що їх документи вже передали на комісію з питань розгляду вже їх конкретно надання громадянства або ні. От. І хотілося б також, щоб ця справа не стояла на місці, десь там вони не були там ці справи забути. Тоді я вас попрошу мені скинути перелік прізвищ, по яким документи вже зі слів Державної міграційної служби зайшли до Офісу Президента на розгляд до комісії з питань громадянства. Тому що так багато надходить матеріалів, якщо не знати прізвищ, то неможливо буде відслідкувати подальшу долю, розгляд і прийняти рішення. Звичайно, я вам нічого наразі обіцяти не можу, тому що кожна справа вона є індивідуальною, її потрібно вивчити, розібратися в матеріалах, але ми з вами, в принципі, на зв'язку, тому можна буде уточнити. Звичайно, що ця зустріч не остання, вона є першою, і на превеликий жаль, в мене здивування, що за 7 років ви зверталися, до вас ніхто не виходив, не спілкувався. Хоча всі розуміли, скільки білорусів у нас воює так добровольців на сході України. Тому від свого народу я хочу вам подякувати за той внесок, який ви робите, захищаючи незалежність територіальну цілісність України. І я думаю, що я зі своїми колегами, членами Ради консультативної, постараємося якось допомогти вам в вирішенні цього питання. І наразі дійсно в тих умовах, які відбуваються наразі в Білорусі, і які переслідування мають всі патріотично налаштовані громадяни, як і всередині країни, як ті, які приїхали захищати вже Україну, я розумію, що це дуже складна ситуація. Тому дякую за довіру, сподіваюся, що все ми зможемо. Спільними зусиллями. Так. Здебільшого ми вам дякуємо, справді. Для нас це дуже зворушливо, і той факт, що ви вийшли самі з нами на контакт. Це була політична воля президента створити цей такий майданчик, на якому зібрати правозахисників, депутатів, міністрів, профільних міністерств і пропрацювати ці питання, які стосуються наших захисників. Тому що дійсно за 7 років ситуація досить стала критичною. Дуже багато людей потребують цього доступу до справедливості, об'єктивного розгляду їхніх справ. І дякуючи Володимиру Олександровичу, ми зараз маємо можливість займатися і в тому числі вашими питаннями. Дай Бог, все. Я сподіваюся, що з часу, коли ми вже отримаємо прийняття до громадянства, ми зможемо особисто подякувати Володимиру Олександровичу за це. А поки що дійсно вдячні вам і сподіваємося на дуже вдалу співпрацю. Дякую дуже. Дякую. Дякую.